Держава і суспільство в давньому Єгипті, виникнення держави в Єгипті. Із часом єгипетське суспільство втратило однорідність, поступово виокремилися вожді та служителі культу, жерці, які привласнювали собі надлишки виробленої громадою продукції, і розпочалося формування приватної власності. Іригаційне землеробство в Єгипті, дедалі більше потребувало об'єднання зусиль тисяч людей. Господарське життя країни потребувало чіткого керівництва і контролю. Так склалися передумови для створення держави. Держава форма організації суспільства на певній території, за допомогою законів та органів влади правитель, чиновники армія, які утримують за рахунок зібраних з населення податків. У IV тисячолітті до нашої ери в Єгипті виникло близько 40 держав. Після тривалої боротьби близько трьох тисяч років до нашої ери цар Менес з єгипетської Міна створив у Єгипті єдину державу зі столицею в місті Мемфісі, що розташоване на кордоні Нижнього і Верхнього Єгипту. До речі, Мемфіс вважали обителю бога птаха грецькою мовою Айгіптос. Від цього слова і походить назва країни Єгипет. Зміцніла після об'єднання держава прагнула захоплювати рабів і багату здобич. Тому вела постійні війни із сусідніми племенами. Очолював єгипетське військо, фараон, правитель держави. Найвідомішим фараоном-завойовником був Тут Мастретій. Свої завоювання він розпочав у 1503 році до нашої ери. Тут Мосу третьому вдалося створити могутню державу, які підкорилися Лівія, Ассірія, Вавілонія, Хайцьке царство, Острів Крит. Найвищої могутності Єгипетська держава досягла за фараона Рамзеса ІІ Великого, правив у 1290 до 2224 року до нашої ери. Він залишив своїм нащадкам величні споруди, храми та статуї, а також найдавніший відомий в історії мирний договір із царем Хетів Влада фараона. Влада фараона в Єгипті була священною. Фараон уособлював міць єгипетської держави і був наділений усією повнотою влади. Влада фараона, як правило, передавалася у спадок від батька до сина. Однак були випадки, коли державою правили жінки. Історія донесла до нас імена могутніх правительок Єгипту. Мерней ім'я першої вирогідно відомої жінки правительки в історії. Правила вона при своєму малолітньому синові близько 2900 року до нашої ери. Учені дослідили її поховання в гробницях Абідосом. Хатшепсут – одна з найвідоміших правителяк Єгипту. Була співправителькою в 1479 по 1458 році до нашої ери при малолітньому тутмосі III. Єгипетське суспільство. Фараон правив державою за допомогою знаті та жерців. Він роздавав їм землі, посади, нагороди. Фараон призначав правителів регіонів, номів, номархів, що мали судову владу та збирали податки. Працю селян контролювали наглядачі і писарі, які занотовували кількість зібраного врожаю. Селяни не мали ані власної землі, ані знарядь праці і не могли розпоряджатися продуктами своєї роботи. Вільні дрібні хлібороби, що мали невеликі наділи землі, зобов'язувалися платити податок платіж на користь держави. Ремісники також працювали без відпочинку в задушливих майстернях. Крім цього, вільні хлібороби і ремісники змушені були працювати на державних примусових роботах: будівництві каналів і гребель, спорудженні палаців і гробниць для царя та знаті. У господарстві широко застосовували працю рабів, до яких ставилися дуже жорстоко. Майже всі раби були чужинцями, захопленими під час переможних війн єгиптян у Нубії, Лівії, Сирії. Давні єгиптяни називали таких полонених живі убиті або раби. Таким чином, населення Єгипту розділилося на великі групи людей, що мали різні права та можливості.